вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні тема нашої програми надзвичайно актуальна, адже говоримо про інформаційний фронт. Очима журналістів весь світ дивиться на ситуацію в Україні, на війну і агресію, яку ми зараз всі відчуваємо. І це велика відповідальність. І саме про це ми спілкуємося з начальником управління інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю Романом Молдавчуком. Вітаю. Добрий день. Отож, як тримає інформаційний фронт Закарпаття? Ну, якщо в цілому оцінювати і так стратегічно дивитися, то можу сказати, що ми не просто тримаємо фронт, ми активно наступаємо і ми далеко вже видвинулись за межі Закарпаття в цьому напрямку, тому стрій тримаємо і націлені тільки на перемогу. Шокова терапія з перших днів війни минула. Як у вас відбувалося щодо акредитації? Адже ми прикордонний регіон, іноземні представники засобів масової інформації зверталися до вас. Розкажіть, як це було? Ну, це з перших днів війни, це 24 лютого. Ну, ми ввійшли, звичайно, в робочому такому ритмі, тому що, по суті, інформаційна війна, вона тривала вже давно, і ми це відчували, моніторили інформаційний простір. Ну, і слід сказати, що інформаційні війни, вони починаються заздалегідь перед саме збройним протистоянням. Ми це бачили ще в період, коли вакцинальна кампанія була, ті наративи, котрі поширювала Російська Федерація і засоби масової інформації афільовані з Російською Федерацією, це було відчутно. Ми їздили по громадам, спілкувалися з людьми, і кожній громаді, де були проблеми з вакцинацією, це завжди говорили про вплив соціальних мереж і засобів масової інформації, саме пов'язаними із тими особами, котрі поширювали оці російські наративи, так звані. Тому 24-го ми зустріли в робочому стані, ми знали, що це буде, ми готувалися до цього. Ну, відповідно, ми не могли сказати саме, коли воно відбудеться, але ми були готові. В той же день ми запустили телеграм-канал, котрий у нас вже був на поготові. До речі, він за 4 місяці став найбільшим телеграм-каналом нашого регіону, нашої області по кількості респондентів. Це вже, по суті, інформаційний ресурс, а не просто телеграм-канал Закарпатської обласної військової адміністрації. Ми перші в Україні запустили акредитацію журналістів з обласних державних адміністрацій. Перші в Україні запустили акредитацію онлайн через чат-бот. Бачили, що величезна кількість іноземних журналістів і журналістів, котрих ми не знали, тобто вони не перебували до того в області, почали заїжджати в наш регіон, і треба було з цими людьми знайомитись, треба було їх перевіряти, треба було допомагати їм в їхній роботі. І саме акредитація нам в цьому дуже допомогла. Вони приходили до нас, ми знайомились, провіряли їх, ну, тому що акредитація – це не просто видача папірця, це ще й перевірка тієї людини, котра, або того засобу масової інформації, котрий хоче акредитуватися. Тобто ми відразу цей процес запустили. А який алгоритм, трошки розкажіть, тому що дійсно це дуже серйозний відповідальний процес. Ми не можемо показувати неадекватні дані, адже це ми бачимо на Російській Федерації, це дуже серйозний вплив має інформація на людей. І відповідно оцей відбір, чи були відмови, з яких причин? Ну, слід сказати, що відразу, коли ми запускали акредитаційний процес, ми розуміли, що під видом журналістів, під прикриттям засобів масової інформації в регіоні можуть діяти так звані агенти впливу або просто агенти, котрі працюють на ворожу сторону. Тому максимальна кількість документальних підтверджень, що це саме журналіст, їхні дані загружаються у відповідний реєстр і ми перевіряємо. Перевіряємо не тільки ми, а й ті відповідні служби, котрі мають можливість цю особу перевірити. Відразу це стало зрозуміло. І, по суті, зараз сказати, що хтось намагався скористатися цим нашим механізмом, не було. Тому що він настільки простий і разом з тим дієвий, що не виявити людину, котра активно
працює як агент впливу або доносчик певних меседжів, майже неможливо. Тому вони навіть не пробували скористатися цим механізмом. Звичайно, ми не можемо говорити про якийсь там майбутній час, як людина, особа себе буде поводити, але наразі поки що така ситуація. Скільки маємо на сьогодні акредитованих журналістів? Трошки статистики. Так, більше 300 акредитованих журналістів, з них десь близько 170 – це іноземні журналісти. З різних видань географія цих засобів масової інформації – це майже весь світ. Це і Азія, це і Південна Америка, Північна Америка, Австралія, африканські країни, звичайно, європейські країни. Це топові видання – Washington Post, New York Times, це світові агенції. Здається, тільки Аль-Джазіри в нас поки що не було, а так взагалі всі агенції були. І топові, звичайно, українські видання. «Українська правда», там і інші такі відомі телеканали. Тобто вони всі приїжджали до нас, і ми відразу взяли курс на те, щоб бути максимально відкритими, тому що область в той момент вона знаходилася в тилу, але виконувала дуже важливу місію гуманітарного хабу і території, через котру рухалися величезні потоки людей, котрі шукали прихисток так тут або прихисток в Європі. І чим більш прозора ця ситуація була, чим більше ми показували, як воно відбувалося, тим більше нам вдавалося переломити оті меседжі, котрі Російська Федерація використовувала у світі, в тому числі в Європі, котра нам найбільше допомагала, про те, що наче тут є проблеми з ставленням до людей, ставленням до біженців, використання гуманітарної допомоги. Тому керівництво відразу була поставлена задача про те, щоб ми максимально залучали до цього засобу масової інформації, показували цей процес, не в ущерб, звичайно, безпековим факторам, але чим більше ми про це говорили, тим більше нам вдавалося цю ситуацію переломити і, звичайно, убезпечити себе від таких меседжів. Кого більше, друкованих ЗМІ чи все ж таки телебачення? Звичайно, найбільше це було телебачення. Взагалі, якщо ми зараз структуру подивимося, і навіть нас в області, то люди найбільше інформації отримують все-таки через телебачення. Телебачення і соціальні мережі. Тому приїжджало найбільше телебачення, воно найбільш мобільне, але, звичайно, такі видання, як там «Польський Прост», або там «Більд», або «Німецький», або там «Британський», «Європейський» – це, звичайно, топові печатні видання. В них є онлайн-версії, але це все-таки газети. А так телеканали, звичайно, найбільше. Власне, відрізняється журналістика воєнного часу і мирного. Що змінилося? Перше – це відповідальність. Відповідальність за той матеріал, котрий ти видаєш, а по-друге, емоційна складова. Як би ми не хотіли, яких би стандартів професії не дотримувались, але ми пропускаємо це через себе. Особливо журналісти, котрі працюють тут, або наші журналісти, котрі живуть тут, перебуваючи в такій атмосфері, ти хочеш чи не хочеш, ти завжди відчуваєш певну емпатію до тих героїв, котрих ти хочеш показати, або до тієї ситуації, котру ти хочеш показати. Тому завжди військова журналістика, вона буде емоційно забарвлена. В яку сторону? Це залежить від того, яку сторону ти зайняв в цьому питанні. Але вона завжди присутня. Як би ми цього не хотіли, як би ми не хотіли відсторонитися від цього, але бачачи оцю біль, сльози, звитягу, перемогу і бажання людей щось зробити, ти переймаєшся цим процесом. Власне, варто підняти тему журналістської етики воєнного часу. Відверто, маємо проблеми, порушення в цьому плані. Давайте чітко ще раз, правила гри. Що можна показувати, а що табу маємо? Знаєте, навірно, якщо ми почнемо про це говорити, і ми говоримо, знову ж таки, це завжди суб'єктивно буде. Якщо взяти загальну ситуацію, якби ми цифри порівняли, навіть з тими цифрами статистичними, які в довоєнний період був, я би сказав, що ситуація набагато краща.
Тому що є самодисципліна. Самодисципліна, вона включилася з перших днів. Це ми бачимо, це відчуваємо, і самоцензура певна. І деякі факти, які є, я би скоріше відніс до нерозуміння моменту або десь такі спонтанні, спорадичні речі. І ті журналісти, котрі цього допускали, я не буду називати там прізвища чи видання, всі ми десь цим грішимо. Вони виправляються. Тобто, ви знаєте, в нас є спільнота журналістів на Закарпатті, спільнота медійників. В нас є чати, є просто неформальне спілкування. І оця корпоративна солідарність і корпоративна етика в даному випадку спрацьовує краще, ніж дотримання якихось писаних правил. Інколи навіть занадто вона спрацьовує, тому що це так би, опікшись на гарячому, дмухаємо і на холодне. Того, про щось конкретно говорити, ну, є написані правила, там не публікувати місце потрапляння, там і багато там номера військових частин, будинки, це все розписано, це всі про це знають. Є такі моменти граничні, де, здавалось би, нема проблеми, журналіст хоче хайпанути, показати це, він це показує, іначе він не порушує закон, але є якісь отакі, знаєте, такі ледь відчутні такі нотки, що людина рухається не в тому напрямку. Ну, відразу включається чат, відразу включається якась корпоративна солідарність. Ми це бачимо, не вмішуємося в цей процес. Завжди спрацьовує ця самоцензура, і ми якось намагаємося вийти на спільну таку дорогу, на відміну від нашого східного сусіда. Бо ми ж б'ємося не за територію, по великому рахунку, ми б'ємося за інші речі. Ми б'ємося за своє майбутнє, і ми це майбутнє бачимо в сім'ї європейських народів і в сім'ї світових передових суспільств, де є демократія, де є свобода слова, де журналістика, журналісти – це теж влада, влада, котра показує, як воно є, і висвітлює. Це завжди має бути. Має бути цей цензор, котрий не дає можливість іншим відійти в сторону. На відміну від нашого сусіда. Доки ми будемо цього дотримуватись, доти ми будемо перемагати. Доти ми будемо дороговказом. На нас будуть дивитися і будуть казати, ну вони живуть інакше, вони можуть жити інакше. Вони навіть в такий складний час не затикають рот, не займаються цензурою, не закривають засоби масової інформації. Але десь у погоні за сенсацією представники мас-медіа переходять ту межу. Як ви можете вплинути на цей процес? Чи контролюєте? Як це відбувається у нас в Закарпатті? Ну, звичайно, ми можемо впливати на цей процес. І не тільки ми можемо впливати, а й правоохоронні органи. Якщо є пряме порушення закону, звичайно, включаються правоохоронні органи, котрі працюють в цьому напрямку. Є та же акредитація, є правила акредитації. Якщо людина порушує або засіб масової інформації порушує, звичайно, ми можемо акредитацію відізвати. Але, на щастя, поки що таких випадків не було. Знову ж таки, працює самоцензура. Всі прекрасно розуміють, де ми зараз перебуваємо. Розуміють краще, можливо, ніж суспільство загалом. Журналісти, вони завжди на передовій, вони бачать більше, вони бачать трошки вперед, вони володіють інформацією. Але є, звичайно, хайп. Ми це розуміємо, ми всі люди. Ми всі людимо, люди, є хайп, але є завжди можливість поспілкуватися і вказати більше, як правило, таких проблем не повторюється. І по співпраці. Отже, обласна військова адміністрація співпрацює. Ви розповіли вже про створений чат-бот, а ще інші напрямки співпраці нам деталізуйте. Ну, взагалі, якщо говорити про управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю, то ну, от саме робота із журналістами або в інформаційному плані, тобто подача інформації, ну, це десь близько 30% тої роботи, яку ми здійснюємо. Ніхто не відміняв, звичайно, комунікацію.
Це розмови з людьми, це розмови з лідерами думок, донесення певних меседжів, тих, котрі ми хочемо донести, і формування певної політики інформаційної, в тому числі, ну, яку ми повинні впроваджувати в краї, доносити меседж. Ми все-таки ж орган державної влади, і відповідно ми повинні говорити про те, як ми цю ситуацію бачимо, або як ми хочемо, щоб вона розвивалась. Ми не можемо бути просто споглядачами, ми мусимо бути проактивними. Тобто ми десь і формуємо порядок денний і намагаємось на нього впливати. Це громадська рада при обласній державній адміністрації, котра функціонує, вона теж плідно з нами співпрацює, і ми відповідно з ними. Це поїздки в громади, поїздки на підприємства, організації, допомога біженцям, робота з журналістами, організаційна робота, допомога в отриманні матеріалу, десь консультації. Тот же захист журналістів, котрі попадають теж в різні ситуації, тому що ну, такий незрозумілий період, особливо коли перші дні війни, коли сюди релокувалися і телеканали, і величезні журналістські колективи, то велику кількість часу ми займалися допомогою їм тут розміститися, отримати доступ до каналів комунікації, щоб вони могли працювати, тому що всі працювали в єдиному інформаційному просторі. У нас був тут телеканал Freedom, котрий іномовленням займається. Тут була частина Українформу, ми допомагали їм, разом з ними проводили прес-конференції, іноземні журналісти. Ну, це питання моніторингу інформаційного простору, виявлення тих моментів, котрі можуть загрожувати інформаційній безпеці держави. Цим всім займається управління. Книговидання і книгорозповсюдження, але цього року, з огляду на те, що більшість програм поки що заморожені, поставлені на паузу, ми не можемо їх фінансувати, але в минулі роки, якщо ви пам'ятаєте, то ми видавали книжки коштом місцевого бюджету і проводили так званий книгафест, ярмарку і фестиваль. От. Це все, цим всім займається управління. Тому ну, функціонал величезний, функціонал широкий, допомога, прийом іноземних делегацій і так далі, тому подібне. Дуже багато різних питань, тому саме журналістика, саме робота з засобами масової інформації – це не найбільший той масив, чим ми займаємося. Хоча, коли тільки, ну, тут, якщо зануритись в історичний аспект, зрозуміло, чому всі звертають увагу саме на це, тому що більшість цих управлінь, вони виросли десь із колишніх прес-служб, так званих управлінь, котрі діяли при тоді державних адміністраціях, котрі займалися саме написанням текстів, певним копірайтингом там і розповсюдження тих матеріалів у державних тоді ще засобах масової інформації. Якщо ви знаєте, у нас нема державних засобів масової інформації, прийшов процес активного роздержавлення, тому функціонал зовсім помінявся, і з 99-го року це зовсім інший, вірніше, з 2019 року це зовсім інше управління, зовсім інший функціонал. Це вже далеко не то. Але є ще тяглість поколінь, коли тобі дзвонять, там кажуть прес-служба губернатора. Ну гаразд, прес-служба, але насправді це вже далеко не прес-служба. І прес-служба саме це невеличка частина того, чим ми займаємося. Відверто кажучи, є нарікання колег по цеху. І в мене були випадки, коли ваше управління реагує повільно або взагалі не реагує на наші запити. Тобто нам треба ще на вчора, а ми не отримали відповідь взагалі. Ну, трошки поясніть нам цю ситуацію. Ну, тут слід розуміти, по-перше, два аспекти. Якщо приходить офіційний запит, ми не можемо не реагувати. І ну, таких випадків нема, тому що ну, це порушення законодавства, і воно тягне за собою певну відповідальність, навіть кримінальну відповідальність. Тому що якщо приходить офіційний запит, ми не можемо не реагувати. Але далі починається, звичайно, питання не тільки виконання функціональних обов'язків, але інколи і банальна неможливість в даний момент часу, а журналістам завжди треба ще на вчора, організувати цей процес.
особливо військовий стан, коли у спікера зранку до вечора наради, виїзди, коли людина банально вже не має сил коментувати і прокоментувати дану ситуацію може тільки певний спікер. Є питання, котрі, розумієте, треба особливо в даний період часу, коли за нашим інформаційним простором відбувається активний моніторинг цього простору, коли противник лише чекає, щоб ми щось сказали. І журналісту здається, що саме це треба почути суспільству. А ми розуміємо, що це питання не варто підсвічувати, не варто виносити на загал. І от інколи виникає таке враження, що обласна військова адміністрація, вона не хоче про щось говорити. Вона не говорить, вона якусь інформацію та. І насправді це не так. Ми несемо відповідальність, на відміну від представника засобу масової інформації, ми несемо відповідальність за весь інформаційний простір області. І чи є сенс оце питання зараз висвітлювати в такому ракурсі, як деяким журналістам здається, що правильно, а нам здається, що насправді це питання не варто зараз педалювати, не варто про нього говорити. І є випадки, коли ми просто не можемо дати відповіді на деякі питання, не тому, що ми не хочемо на них давати, тому що на них дійсно не варто зараз розкручувати якусь медійну ситуацію. Це треба інколи розуміти. Ми не можемо собі в цей період часу дозволити деяких речей, котрі вчора були нормальні. І разом з тим ми намагаємося це робити у формі діалогу. Тобто ми не забороняємо, ми не вводимо заборони, ми не вводимо ніяку цензуру. Але інколи хочеться, щоб чули і нас, коли ми говоримо, це питання не варто зараз розкручувати. Тому що ворог використовує всі можливості для того, щоб певні питання розкрутити. Ми живемо в Закарпатті, ми знаємо, чого це стосується. Були, пам'ятаю, така історія, коли нам закинули в інформаційний чат, що от в якійсь області там хтось звозив і показував склад із броніками і з касками. Чому обласна адміністрація не везе і не показує цього? А тепер уявіть собі, але це ще було до тих бомбових ударів, коли наш ворог почав уже бити незрозуміло по чому. І ми тепер бачимо, що б'ють не тільки по військовій інфраструктурі, б'ють куди завгодно, і моральних перепон у нього немає. І в мене виникає питання, а чи варто нам вести кудись, де є дійсно складене якесь військове обладнання журналістів, щоб просто їм показати, що воно є. З одної сторони, нам, можливо, краще би в мирний час повести, показати, що все нормально, нічого нікуди не зникає і все їде туди, куди треба. Але у військовий час ми беремо деколи на себе таку відповідальність цього не робити, наражаючись на певний скепсис до наших дій, або, можливо, критику з сторони засобів масової інформації деяких журналістів. Намагаємося це пояснити. Дехто не розуміє. Є ще недовіра. У нас проблема суспільства – це недовіра між тими складовими, котрі функціонують. І ми завжди балансуємо на цій межі. І завжди, інколи не в нашу користь. Медійно. Але ми несемо відповідальність. Ми несемо відповідальність не тільки за свій імідж, але й несемо відповідальність за область, за регіон, за його безпеку, за тих людей, котрі тут перебувають, за тих людей, для котрих цей склад, куди завтра може прилетіти ракета або якась диверсійна група його запеленгувати, да? Ми несемо теж відповідальність за те, щоб це обладнання було там, броніки, каски, доставлені туди, куди вони потрібні. І от ми завжди от намагаємося от знайти якийсь баланс.
і повторюся, він не завжди в нас користь. І ми свідомо знаємо, що є репутаційні ризики. Це знає голова адміністрації, це знають заступники, це знаємо ми. Але це, навірно, та відповідальність, котру ми зараз повинні нести. Звичайно, коли закінчиться війна, коли ми переможемо, кожен відповість за всі свої дії, і він буде пояснювати, чому в тій ситуації він поступив саме так, як він поступив. Але ми ніколи не порушуємо закон, це раз. А по-друге, ми завжди можемо пояснити, чому ми поступили так в тій чи іншій ситуації. І та безпекова ситуація, яка зараз є в області, говорить про те, що ми поступаємо правильно. Коли жоден інформаційний привід, котрий міг бути використаний нашим ворогом для того, щоб розкрутити тут спіраль ненависті, протистояння і багатьох інших речей, він не був використаний. І на кожній з тих ситуацій, про котрі мені можуть дорікнути, або можуть дорікнути тому спікеру, котрий не хотів підсвічувати ту ситуацію, ми можемо потім, коли ми переможемо, ми можемо сісти за стіл і пояснити, чому ми тоді поступили саме так. І є, як я знаю кожну ситуацію, про котру ми зараз говоримо. Але я знаю, що кожну з цих ситуацій я можу пояснити. І багатьом журналістам я пояснюю в особистих розмовах, чому так не слід робити. Але бере верх оця журналістський гонор, бажання. Це добре, це нормальна людська реакція. Коли вона переходить у щось деструктивне, звичайно, ми можемо включити механізми і зупинити. Це, але, слава Богу, такого не було. Я пояснюю, да, звичайно, але це моя робота, це нормально. Саме гірше, якби ви зараз нічого не говорили, або сказали, ой, все нормально. Це саме гірше, значить ми нічого не робимо, і значить ми не займаємо проактивну позицію. Коли ти займаєш якусь активну позицію, завжди, звичайно, є люди, котрі недовольні. Але знову ж таки ми моніторимо цей градус недовольства, і він надзвичайно маленький, і він майже невідчутний. Чи є якісь напрацювання щодо вдосконалення роботи і співпраці? Навіть користуючись нагодою, можете звернутися до колег. Знаєте, це, навірно, от ноги ростуть з цього всього. Нема ніяк. У нас насправді дуже хороша робота. Дуже хороша робота з усіма каналами, засобами масової інформації. Навіть з тими, хто нас критикує. Навіть з тими, хто там говорив, ви заберете у мене акредитаційне посвідчення. Ні в кого не забрали. Не було ні вказівок таких, ні бажань ні в кого. Тому що ми всі знаємо, що інформаційний фронт – це дуже важливо. І навіть якщо нам в комусь щось не подобається, все рівно в нас є спільний ворог. Це треба розуміти. Ми не ворог один одному, у нас є спільний ворог. І ми всі рухаємося. І навірно, навіть говорячи про наші певні недоліки, ми їх намагаємось вдосконалити. І говорити щось колегам, щоб вони вдосконали. Ми всі розуміємо, в якому скрутному зараз ми перебуваємо становищі. І разом з тим я бачу, як люди, представники засобів інформації, журналісти працюють в цих складних умовах. Інколи отримуючи менші заробітні плати, які вони отримали до військового стану. В умовах нестачі десь можливості вчасно заправитися, поїхати, коли виють сирени. Ми ж теж розуміємо цю ситуацію. І чогось вимагати більшого в умовах того, що в нас закритий інформаційний фронт, у нас нема протиріч. Безпекова ситуація нормальна. Інформаційна складова в безпековій ситуації найважливіша. І ми, бачачи це, починати вимагати щось більше. А що ми більше можемо вимагати, якщо ми бачимо, що медіа роблять в області, і вони роблять забагато? Єдине, що це завжди має бути комунікація. Коли є комунікація, коли ми можемо сісти поговорити, навірно, цього би хотілося більше. Ми намагаємось це робити, до нас звертаються, і ця комунікація є завжди. Але є, звичайно, нерозуміння, коли там щось просять, вчасно не вдається це зробити. Хоча, з іншої сторони, коли мені там пишуть, просять телефон організувати зйомку, я розумію, що ми багато робимо.
ми можемо це зробити, ми можемо це забезпечити, ми суб'єктні. Наша картка акредитації, ми знаємо про це, вона котується, коли вас зупиняють, або коли ви кудись проходите, представники безпекового сектору, вони звертають на неї увагу, і вона викликає певну довіру. Ми знаємо, що навіть журналісти певні їдуть там по Україні, і ця картка дійсно вважається як документ, котрий дає можливість людині отримати доступ до інформації. Оце показник нашої суб'єктності і нашої роботи. Безпека, прикритий інформаційний простір і взаємодія, комунікація, і то, що ми можемо про ці речі в даному випадку із вами поговорити, я думаю, говорять про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Але, звичайно, завжди є можливість вдосконалюватися, і ми це робимо, запускаємо різні проекти. Тепер в планах у нас запускати проект про здоров'я, про психологічну допомогу, підсилити цю складову. Ми створили найбільший інформаційний канал в області і будемо проводити опитування серед наших респондентів, чи хочуть вони чути більше щось, ніж просто офіційні новини. Можливо, вони хочуть і новини регіону чути, і міжнародні новини в нашому телеграм-каналі. Тобто ми дійшли до того, що він вже виріс, він переріс сам себе, він став більше, ніж просто канал комунікації. У нас хороші інші канали комунікації. Величезна кількість аудиторії, були в нас перегляди. І під мільйон в день. Тобто ми намагаємося це зробити. Але інколи ми не можемо вголос сказати про деякі речі. Не можемо, тому що несемо відповідальність не тільки за себе, а за весь регіон. І якщо торкатись цього, то просимо зрозуміти на цей період цю ситуацію. А далі ми сядемо і розповімо про все, і навіть більше. Так і зробимо. Я хочу подякувати вам. От велике спасибі за вашу роботу. Попри всі робочі моменти, я думаю, це правильно буде назвати. Робочі моменти, вони завжди будуть. Але спасибі вам ще раз за роботу. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Працюємо разом на перемогу.